Ну і, власне, про те, що рятувальники контролюють 100% території нафтобази, голова ДСНС Микола Чечоткін сказав на засіданні Кабміну. Інші подробиці дізнаємося від Олесі Варламової. Вона зараз на прямому зв'язку з будинку уряду. Олесю, розкажи докладніше, що казали про пожежу і загалом про що іще йшлося на Кабміні. Засідання Кабміну щойно завершилось. Арсеній Яценюк у своїй промові сказав про те, що була успішно закінчена поїздка до Америки, була підтримка на рівні Білого Дому, міністерств щодо різноманітної підтримки України, фінансової в тому числі. Головне, зосереджена була його увага на тому, що ми маємо таки реструктуризувати той борг у 40 мільярдів доларів, який було ще накопичено за уряду Януковича. Адже бюджет зараз не може потягнути таку суму, тим більше, що Україна перебуває в стані війни. І головну увагу зосередив Арсеній Яценюк на пожежі, ліквідації наслідків, виплати постраждалим компенсації. Також хочу сказати, що під час ліквідування пожежі було помічено дуже багато недоліків роботи і служби самої, і фінансового забезпечення. Про це сказав голова Державної служби надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. Сказав, що діяли оперативно, діяли якомога швидко, але в тих умовах, що перебували тоді пожежники, було дуже важко загасити пожежу перші часи. І пропоную послухати, все ж таки, які недоліки було визначено під час ліквідування пожежі. Практика на прикладі нафтобази товариства з обмеженою відповідальністю «Побут Рембудматеріали» показала неефективність заходів адміністративного нагляду і контролю у сфері безпеки з боку усіх без винятку відомств. Урядовою комісією пропонується перейти від адміністративного нагляду і контролю до впровадження економічних важелів впливу і превентивного залучення механізму матеріальної відповідальності за порушення у сфері безпеки на виробництві. Арсеній Яценюк пообіцяв виділити гроші постраждалим. Це за те, що особа загибла, буде виплачено 200 тисяч гривень. І постраждалим особам на лікування 70 тисяч гривень. Також пообіцяв санаторно-курортне лікування 300 працівникам пожежної служби. І також Арсеній Яценюк звернув увагу на все ж таки природний стан навколишнього середовища після цієї пожежі. Він запитав у міністра екології, чи забруднено навколишнє середовище, який його рівень є у Києві та області. І ось що на це відповів міністр. А ви особисто виїжджали на пожежу, пане міністр? Я особисто не виїжджав, але виїжджав голова Держекологічної інспекції. Я би вам дуже порадив виїхати на пожежу. Добре, я обов'язково це зроблю. Все-таки 5 днів, екологічне питання на всю країну і на весь світ, а міністра там не було. Це не добре. Головне, що я цим займався постійно. Я думаю, що ви будете займатися тоді, коли ви приїдете на місце разом з керівником екологічної інспекції, разом з санепідемстанцією і подасте уряду план заходів щодо ліквідації наслідків, екологічних наслідків цієї пожежі. Також Арсеній Яценюк дав доручення міністру внутрішніх справ Арсену Авакову щодо покарання винних все ж таки у цій ситуації, у цій трагедії. І ось що сказав на це міністр. Установлено, что деятельность по переработке и реорганизации и реализации нефтепродуктов на этой базе осуществлялась без соответствующих разрешений о вводе в эксплуатацию деятельности нефтехранилища, выполнение работ повышенной опасности. В Государственной архитектурно-строительной инспекции отсутствует какая-либо информация по этому объекту. Государственная служба горного надзора и промышленной безопасности также не обладает сведениями о деятельности данной нефтебазы. І узагальнюючи свій виступ, Арсеній Яценюк сказав, що дає кожному міністру кілька місяців на те, щоб вони прозвітували про свою діяльність, те, що вони робили протягом своєї діяльності, не лише словами, а на ділах. Олеся Варламова з Кабінету міністрів. На засіданні уряду говорили про візит прем'єра до США та про пожежу біля Василькова.